Війна – головний виклик 2022 року для України. І для Ужгорода теж. Про найважливіше звітував мер Ужгорода Богдан Андріїв, каже, впоралися завдяки згуртованості містян, волонтерів, підприємців, депутатів і за підтримки міжнародних партнерів. За це і подякував. А ще окремо ЗСУ. 2022 рік став роком випробувань, тестування на мужність, терпіння, відповідальність, віру і єдність та перемогу українського народу. Планів було багато – ремонти, відновлення, будівництво, але війна внесла корективи. Змінилися пріоритети і в діяльності міської ради. Так, Ужгород, як тилове місто, приймав хвилями тисячі переселенців. Облаштовано понад 30 пунктів для проживання, а також для видачі допомоги. Основні зусилля наші були направлені, в першу чергу, це на прийом там, тисяч і тисяч біженців, внутрішньопереміщених осіб, надання їм допомоги, харчування, проживання, допомоги їм переміститися в країни, які нам допомагали прийняти, чи Угорщина, Словаччина, Румунія, Польща. І другий напрямок – це, звичайно, допомога нашим військовим, підрозділам територіальної оборони, збройним силам, які дислоковані у нас, забезпечення наших медичних закладів необхідними медичними обладнанням, препаратами, різними там медикаментами, для того, щоб ми могли законтрактувати ще інші пакети, в тому числі ті, які будуть направлені саме на реабілітацію і на лікування наших військових. Прихистив Ужгород і майже 200 релокованих підприємств. Не залишили без уваги у місті і соціальну, медичну сферу. Підтримують культуру, спорт, а також науку і освіту. Понад 9 мільйонів гривень з міського бюджету пішло на облаштування укриттів у навчальних закладах, аби діти могли вчитися очно. Бюджет на 2023 рік, там 1 мільярд 900 мільйонів, майже 2 мільярди. Це видатки, доходи і, звичайно, і видатки. Левова частка, це у нас майже мільярд, це у нас передбачається на освіту. І потім вже йдуть там і охорона здоров'я, і поточні роботи. Основне наше сьогодні завдання – це допомога військовим. Була ситуація з опаленням, пам'ятаєте, були перебої з електропостачанням. Нам вдалося із допомогою наших міст-побратимів велику частинку отримати допомоги. Латають ями на дорогах, відновлюють парки, облаштовують спортивні об'єкти, озеленюють вулиці, підтримують фінансово усі комунальні служби, залучають грантові кошти з Європи. Місто розвивається, попри складний воєнний час, і це важливо, резюмував Богдан Андріїв. А ще, крім допомоги військовим, забезпечення життєдіяльності міста, підтримка жителів Херсонщини, направили вже 18 тонн гуманітарної допомоги.